Цьогорічне професійне свято податківці України відзначають у стані реорганізації своєї служби. Зараз перед ними стоїть важлива задача – перетворити податкову з органу фіскального у сервісний. Тобто створити всі умови для найбільш швидкого і якісного обслуговування платників. Для цього в країні почали створюватися спеціальні центри. Повинні бути всі умови для обслуговування налогоплательщика, тобто термінал для оплати, интернет, база налоговая, то есть, который человек может придет, он может получить, плюс консультант, который там находится постоянно, то есть получить грамотную квалифицированную консультацию и выполнить свой долг налогоплательщика в полном объеме. Як зазначив Віктор Родін, податкова припинила карати. Навпаки, тут створюються всі умови для покращення бізнес-клімату. Так, значно скоротилася кількість перевірок податківцями. У минулому році на 50%, ще на 30% у цьому. Є определені, встановлені нашими нормативними документами, ризики. Якщо цих ризиків у підприємства немає, воно під перевірку не підпаде ніяким образом. Крім того, у цьому році набула чинності у дію і основна частина нового податкового кодексу. Це досить гнучкий документ. Він змінюється та доповнюється, якщо у цьому виникає необхідність. Головне ж завдання для податкової залишилось незмінним – це наповнення бюджетів усіх рівнів. І його красноармійські податківці виконують успішно. По сравнению з прошлым годом у нас где-то дополнительно поступит бюджет около 22 миллионов на этот период. Местные бюджеты у нас тоже по сравнению с прошлым годом на 41 миллион гривен поступило больше. Також Віктор Прокопович зазначив, без професійного та кваліфікованого колективу вирішити поставлені завдання було б дуже складно. А те, що в Красноармійській податковій службі саме такі люди, він не сумнівається. Одна з них – Олена Кулініч. У податковій вона вже 16 років. Пройшла шлях від інспектора до заступника начальника. Жінка каже, робота цікава, хоча й важка. Я, звісно, ні разу не пожаліла, що я прийшла сюди. Здесь замечательний колектив. Как я сказала, работа интересная. Ну и всем молодым хочется пожелать, приходите, пробуйте себя, находите себя. Тетяна Виноградова у податковій не так давно. Зізнається, ще з університету мріяла працювати тут. Вона вважає, для того, щоб бути гарним спеціалістом, окрім високого професіоналізму, необхідно мати ще багато інших якостей. Стресоустойчивість, мабуть, найголовніше. Ну, звісно, чоловік має бути цілеустремленим. Должен быть, ну, в какой-то мере амбициозным, конечно, и уметь контактировать с людьми. Всього ж у Красноармійській податковій службі працюють більше 200 чоловік. І багато в чому успішність нашого регіону, а також стабільність соціальних програм залежить від їх сумлінної праці.